Салям алейкум. Доброго дня, шановні глядачі. Я Ділявер Осман, диригент Київської опери та викладач кафедри оперно-симфонічного диригування Національної музичної академії України імені Петра Ільича Чайковського. Я з вами в рамках проєкту «Більгі. Кримські татари. Історія, культура, мистецтво». Кримсько-татарська музика має декілька напрямів. Це класична, яка сягає витоками Кримського ханства. Це народна, так звана народна творчість. І ще релігійна. Якщо брати класичну музику, то вона народила ще, як я раніше сказав, в Кримському ханстві. Були композитори, які писали музику, яка виконувалась на заходах при дворі кримського хана. І вона збереглася до цього часу, але в дуже малої кількості. Другий напрямок, який є досить вагомим, який завжди поряд з історією народу, скажімо, який завжди супроводжує народ, який в різні часи був в різних місцях. І в вигнанні в Середній Азії, і потім, коли повернулись. І ми знаємо з історії, що наш народ був розвіяний по світу не тільки в Середній Азії, а й на Уралі, в Турції багато народу, і в Румунії, і в Польщі, і в Литві. І оця народна творчість, яка, на мій погляд, є досить вагомою, вона зберегла ту ідентичність, ту історичну, культурну цінність народу. І в неї, звичайно, входить дуже такий вагомий внесок – це обрядові весільні пісні, обрядові танці, чи все, що супроводжує весільний обряд. Третій напрямок, який є теж дуже вагомим, це релігійні пісні, так звані ілягі, які супроводжують обряди, релігійні обряди, дуа. Релігійні пісні ілягілер виконуються виключно голосом. Це може бути і як один співак, так і хоровим співом в одноголосі. Музичні інструменти не супроводжують релігійні обряди. Якщо брати ханський період, то при кожному дворі були музиканти і, звичайно ж, композитори. Навіть ми знаємо, що один із ханів династії Гераїв був композитором, який писав музику, яку виконували на той час. Потім історія склалась таким чином, що наше Кримське ханство перестало існувати. Звичайно, з цим і наша культура зазнала дуже багатьох втрат. Культура, мистецтво і музика. Класична кримсько-татарська музика, скажімо так, європейського напряму. Це вже десь початок ХХ століття, коли стали з'являтися такі композитори, як Асан Рифатов, Яя Шерфеддінов, Ільяс Бахшиш, Едем Налбантов. Ці композитори стали писати музику, симфонічні твори, хорові твори, навіть опери писалися, які потім ліквідувала тодішнє КГБ. Потім цю
так звану естафету класичної музики, або, я б сказав, симфонічної музики, перейняли вже сучасні наші композитори, такі як Мирзия Халитова, Джеміль Каріков, Ельвіра Емір. Навіть є молоді, які зараз вже от тільки новоспечені композитори, це Усіїн Бекіров, Расім Рамазанов та інші. Підсумовуючи класичний період кримськотатарської музики, хотів би сказати, що як наш народ втратив свою державність, з цього часу багато в нашій музиці теж було втрачено. Це обумовлено тим, що вся інтелігенція того часу, я зараз кажу про 18 сторіччя, 1783 рік, про першу анексію Російською імперією. Тоді, як перестало існувати Кримське ханство, багато з інтелігенції виїхало до Туреччини, до Польщі, до Болгарії. І тим самим, на жаль, закінчилась ця класична історія існування кримськотатарської музики. Але після того, як Російську імперію Російська імперія, коли перестала існувати, прийшли до влади більшовики, вони теж зробили дуже такий вклад негативний в історію культури і в історію музики нашого народу, тому що були катовані, замордовані наші тогочасні композитори, які писали музику на той час. Це дуже відомий композитор, один із них, це Асан Ріфатов, який писав багато різної музики, писав опери, писав симфонії. На жаль, нічого не лишилось від нього, все знищили більшовики. А потім була депортація нашого народу в Узбекистан в условіях, коли в тебе нема навіть житла, де тобі жити, то ти точно не можеш щось творити. Композиторам, музикантам прийшлось десь декілька десятків років переживати для того, щоб знов почати все з нуля. І на цей час ми маємо вже є, звичайно, в нас і композитори, вже є і музиканти, які вчились, закінчили консерваторію, писали музику. Тому я вважаю, що кримськотатарська музика класична свій шлях, початок свій взяла вже в 20 сторіччі і йде по сьогоднішній день. Надіюсь, що це буде тільки розвиватися. Кримськотатарська музика зберіглася, на мій погляд, завдяки весільним музикантам, які на весіллях виконували пісні і танці, які не можна було на той час виконувати десь на естраді, на сцені чи в театрах. А весілля це місце, де збирались люди, і родичі, і близькі друзі. Коли музиканти співали якісь пісні, які вони зазвичай знали, пісням деяким було і багато років. Своєрідними пісенними жанрами кримськотатарської музики є гір, пісні степового краю аскетичного характеру, тюрку, пісні гірських і південнобережних районів,
Відрізняються різноманіттям і складністю фактури, нерідко також складною орнаментикою і ритмікою. Дестан – епічна оповідь, побудована на чергуванні розмовного тексту і музичних фрагментів. Його виконують ашихлар, так звані народні пісняри. Тахмак – коротка, швидка пісня, приповідку речитативного характеру. Беїт – різновид речитативу жителів степових районів Криму, Ногаїв. Чин – пісня імпровізаційного характеру типу коломіюк. Має коротку мелодію, невеликий діапазон, темп помірний чи повільний. Виконується під час своєрідних індивідуальних чи групових пісенних змагань між юнаками і дівчатами. Мане – розвинута лірична пісня, що була поширена в прибережних і гірських районах Криму. Виконується хором і одночасно танцюється як хоран. Хоран – це танці по колу. Макам – вокально-інструментальна п'єса імпровізаційного характеру з ознаками сюїти, поширена в прибережних і гірських районах Криму. Народна інструментальна музика кримських татар представлена такими жанрами, як той мірасіми авалара – інструментальні п'єси, що виконуються під час весілля. Найпоширенішою є циклічна форма тахсім – це як прелюдія, та пешраф, як інтермецо. Де тахсім виконується скрипкою соло у вільній манері або на кларнеті, проте з точно відшліфованою мелодією. Інші інструменти підтримують її на тоніці, а контрастна до неї пешраф, так зване інтермецо, виконується всім складом ансамблю в середньому чи швидкому темпі. Аграва – це повільний танець, який переходить в швидкий, який називається хайтарма. Хайтарма – це швидкий танець, який притаманний до цього чи іншого, чи до цього чи іншого регіону. Навіть має назву, кожна хайтарма має свою назву. Наприклад, Бахчисарай хайтармасы – це Бахчисарайська хайтарма, Ахмечит хайтармасы – це, якщо в перекладі, то Сімферопольська хайтарма. Eski Kırım хайтармасы – Старокримська хайтарма, Кезлев хайтармасы і тому подібне. Хайтарма має дуже особливий розмір, особливий напис в нотному написанні. Це в одному такті 7/8 або 7/16, в залежності від темпу. Цей ритм притаманний народам, які населяють Чорноморське узбережжя. Тому що в Європі ми такого розміру не знайдемо ніде, чи в Америці, чи навіть в Африці. Це тільки притаманне нашому регіону. І воно дуже популярне в нашому народі, в кримських татар, а й в балканських народах, в Болгарії, це в Румунії, це може бути там в Албанії. Незважаючи на те, що Туреччина розташовується теж на узбережжі Чорного моря, але цей розмір 7/8, цей ритм не є таким популярним, як в нас в Криму. Темою пісень кримських татар здебільшого є про любов чоловіка до жінки або любов до рідної землі, до Криму. Навіть в часи депортації були написані чи з'явились в світ такі пісні, як «Гузель Кырым», в перекладі «Прекрасний Крим», які такі слова, як «Алуштадан ескен еллер юзуме урду, балалықтан оскен ерім ақлыма тұшты. Мен бұл ерде яшалмадым, яшылығыма тоя алмадым.
Ватаныма асырет олдым, ей гүзел Қырым. Що в перекладі вітер повіяв з Алушти, і до мене прийшли спогади про мою рідну землю, в якої я не міг рости, жити і ставати дорослою людиною. І як я хочу вернутися до свого рідного краю. Такою ж самою є пісня «Урал Дағы», але ця пісня була створена вже не в Середній Азії, як Гузель Қырым, а на Уралі, тому що народ в часи депортації розкинули по всьому тодішньому ще Радянському Союзу. І там такі строки: нехай горить Урал, нехай помруть ті, які нас сюди вислали, які повбивали мій народ. Такі дуже сумні тексти. І навіть, я вам скажу, є така пісня «Татарлығым», вона теж була написана в часи депортації, але депортація не 44-го року, а депортація, яка була на багато років раніше. Там теж такі ж строки. Куди не подивишся, усюди кримські, усюди татари є. Але в його дворі немає навіть квіточки, щоб вона якось зігрівала душу. Про що це? Про ці слова? Про те, що це справа не в той квіточці, яка не росте, а в тому, що в душі у народу, який не мав радості, а тільки за багато років, спочатку першої анексії, коли народ втратив свою державність, втратив все, що майже втратив свою ідентичність, яку постійно хочуть стерти. І щоб такого народу як би і не було. Але наш народ дуже має сильну історію, сильну культуру. І, як сьогоднішня наша тема, і музику. Також хочу розказати про музичні інструменти, автентичні інструменти, які були в історії кримських татар. Це духові інструменти зурна або тулуб-зурна. Це інструменти, які нагадують волинку. Це хавал. Хавал – це як флейта. Камиш-хавал – це флейта, дудочка з камишу зроблена. Або струнно-щіпкові інструменти – це сантур, це як різновид цимбал. Або смичкові інструменти кеманче, саз, баглама. Ще є такі інструменти, які відносяться до ударних інструментів. Це давул, чубухлу давул. Давул – це великий барабан. Чубухлу давул – це той ж самий великий барабан, на якому грається не великою колотушкою, а такими своєрідними такими паличками, як спиця. Ще є такий розповсюджений інструмент, як даре. Це бубін, великий бубон, на якому грають двома руками. Але всі ці інструменти вже практично на них не грають
тільки лишились ударні інструменти, на які грають. Деякі бувають і зурна, і баглама, але вони не так широко використовуються в нашому музичному просторі. Зараз більш такі традиційні інструменти стали використовувати. Це і акордеон, це скрипка, це труба, кларнет, клавішні інструменти, як синтезатор, ударні інструменти. Дуже розповсюджений інструмент – це даре, на якому досі грають кримськотатарські музики, і думбелек, які ще знають як дарбука. Дарбуку використовують не тільки в Криму, але і в Туреччині, в Ірані, в арабських странах. З вами був Ділявер Осман в рамках проєкту «Більгі. Кримські татари. Історія, культура, мистецтво». До побачення. Салхнем Халмс. Привіт, Мірабангес! Мене звати Ельзара Баталова, співачка, акторка, телеведуча. Це освітній курс «Кримські татари». Я хочу трішки розповісти про мене та про кримсько-татарську естрадну культуру. Моя родина була депортована з Бахчисараю до Урал у 1944 році. Потім одні з перших повернулись на Батьківщину у 1968 році. Мої брати та я вже народилися в Криму, в чудовому місті Харасу-Базар, Белогірськ. Так сталося, що співати я почала з дитинства, тому що в мене була дуже співуча сім'я. Моя мама педагог музики, працювала у школі. Я професію не обирала, вона мене обрала. Я хочу трішки розповісти, як це було вже після депортації, після повернення татар на Батьківщину. Тоді не було багато татар у Криму. Декілька сімей, але всі дуже добре знали один одного. Було декілька весіль. Як проходили кримськотатарські весілля? Це у дворі намети і обов'язково були музики, живі кримськотатарські музики. І у дитинстві я слухала ці пісні. Дуже багата культура, традиції. Коли все починається на свадьбі, це як міні-вистава. Спочатку наречена та жених виходять до залу, музики грають. І я вже маленька співала пісню, авторську пісню Фівзі Алієва «Бугун бізде тойджін». Бугун бізде тойджін, еркешенлене, келін Киев торде, сой соп sevine, çalgıcılar şen çalın, yürekleri dolsun. Ben bu yana yarlayım, uvan ceposun. Gel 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 oğlan, dursun beni ya. Türk portağı güzel, oynap kuleyim. Gel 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 dostum, dursun beni ya. Bu dünyama bir geldi, oynap kuleyim. Згодом у 88-му році я перемогла у конкурсі «Євпаторія 88» з російською піснею, але всі знали, що перемогла кримська татарка, і це було після повернення честь для мене представляти цілу націю, тому що тоді не було ще багато сімей, артистів тим паче. І я пам'ятаю, що дуже гарно приймали, і мама вирішила інших дітей теж підтримати, щоб співали інші діти. Перший дитячий колектив був создан у 89-му році «Кримгончелери», «Кримські бутончики». Моя мама була це керівником. Вже через декілька років з'явився у Чансу і багато інших колективів, але перший це був «Кримгончелери». Баталова Зера була руководителем. І наші пісні були
фольклорні колективи. Діти були різних національностей: українці, кримські татари, росіяни, греки, але всі співали кримськотатарською мовою, пошили дуже гарне вбрання, і наша візитна карточка була також ці монетки, котрі на фесках. Усі костюми шили батьки дітей. Це було дуже гарно. Візитною карткою нашого колективу була пісня «Мына селям алейкум». Мына селям алейкум, мен де келдім алай. Мына селям алейкум, мен де келдім алай. Атымы башыны ажимай, жибере бердім алай. Атымы башыны ажимай, жибере бердім алай. Така гарна пісня була. Нас з нею запросили до Києва. У Т1 при Радянському Союзі зробив гарну програму, у колі друзів мала назву. Ось, тому моя мама та інші батьки дуже багато сил додали до цього створення цього колективу. Потім з'явився ансамбль Єшиляда Харасу Базарі. Потім у Чансу. З Узбекистану приїжджав до нас у місто виступати відомий тоді колектив кримськотатарський «Хайтарма». І я бачила ці імена: Февзі Алієв, Ур'є Кермічекли, Зарема Ханум, Февзі Білялов, Джеміле Осман, Ремзіє Бакал. Ці імена для мене були неначе якась планета зіркова, тому що це були дуже шедевральні артисти, котрі дуже гарно знали рідну мову кримськотатарську, дуже гарно володіли майстерністю акторською, співочою, танцем. І вам не передати, що я відчувала, і весь зал, коли вони приїжджали до нас. Ми аплодували стоячи з першої пісні до останньої. Це я дивилася на них і вчилася, як це треба робити. Якісь пісні мені подобались. Я тоді знала, що багато кримськотатарських пісень. Вийшла книга «Пісні, народні пісні кримських татар». На цій книзі училась я і, мабуть, весь наш народ. Тому що це клад нашої культури. Ми вивчали слова, музику, все по цій книзі. Та, як співали наші бабусі і дідусі. Депортація відклала великий жахливий слід у душі народу, тому багато пісень дуже жальні, дуже горькі. Це про родину, про родину, про втрату Криму. На жаль, це все повторюється. І я пам'ятаю, як мій дідусь, співаючи вдома ці пісні «Гузель Херем», «Прекрасний Крим», як він «Урал-Дағы», як він співав і плакав. І це в дитинстві кожен день накоплювалось мені. Мені хотілося співати російською, українською, але, по-перше, кримськотатарською. І я співала. Перші пісні – це «Гузель Херем», потім стали масово возвращатися до Криму кримські татари. Це було пізніше, у 88-му році. І я пам'ятаю вже багато кримських татар, ці поля. Я ще маленька дитина, наш ансамбль. Приїжджали ще артисти вже Єшиляда, потім переїхали Мерджан, група, була дуже цікава естрадна група. Енвер Ізмайлов потім, Сусана Меметова з Москви, це потім вже приїжджала співачка дуже гарна. Це було щось неймовірне, тому що кожен підходив один до одного, цілував, братались, співали разом. Також про кохання. Карасу менім, ось базарым, мохорым язарым. Карасу менім, ось базарым, мохорым язарым. Менден де гайры яр
ateş olsun mezarın, mezarın. Menden de ayrı yar seversen, ateş olsun mezarın, mezarın. Щоб ви розуміли, у цій пісні чоловік до жінки, або навпаки, жінка до чоловіку каже: якщо ти будеш когось кохати більш за мене, хай горить твоя могила. Ось так, розумієте, так? Оце дуже смішно зараз, але я розумію, це каже про трішки воїнственний дух, як то кажуть, а скирлик усьому. Тому кримськотатарська пісня дуже многогранна. Це від трагічних пісень фольклорних до яких скоромовин. Кримськотатарська музика, пісня дуже відрізнялась від регіону, в якому вона співалася. Наприклад, кримськотатарська пісня у Бахчисараї звучала трішки інше, ніж у Судаку. Кожен регіон мав свої родзинки у мелодиці та у речі. Такі співаки, котрі надихнули нас усіх. Зараз це вже кладезь. Вони співали авторські пісні, також народні пісні. Я декілька вже назвала, але хочу додати авторів: Аблезис Велиев, Эдип Асанов, Сервер Какура, Эльвира Эмир, Мирзие Халитова, Джеміль Каріков. Я цих людей дуже поважаю всіх і ціную. Це кладезь нашої культури. Вони усі професіонали кримськотатарської музики, мелизматики, мелодики, ритмики. На них я навчалася. Зараз все трошки змінювалось. Потім з'явився Кримськотатарський театр, потім з'явився ансамбль «Херем», також багато танцювальних нових груп. Зараз, я хочу також сказати, є дуже багато гарних артистів молодих, котрі вже імпровізують, десь змінюють деякі мелодики, хочуть бути більш сучасними. Наприклад, потім з'явився гурт «Хаят», джазова кримськотатарський гурт «Хаят». З Харасу-Базарі гурт «Гунеш». Дуже багато гуртів та співаків. Марлен Сітаров, Лінія Ізмайлова, Ельнара Кучук. Це було ГТРК Крим, АТР. Почав вже транслювати сучасну кримськотатарську пісню. Ельвіра Сарихаліл, Сівіля Меметова. Також дуже гарна співачка. Дуже гарні молоді Февзіє, я чула. Є в Литві колектив Евсане. Ці дітки – наше продовження. Коли я починала, це не було таких студій. Знаєте, як це було? Така велика бобіна, катушка. І на неї записувався звук музикантів і мій голос. Запис робили 2 рази, не більше. Це зараз сучасна техніка, є всі шанси співати, якщо навіть в тебе голосу нема, тебе змонтують, зроблять. В моє дитинство такого не було. Або ти співаєш, або співає інший, якщо ти не можеш. Це також дуже цікаво. Музика, кримськотатарська музика. Я вважаю, що музика взагалі для любої нації, але для нас це як було спасіння. У піснях заложен великий код кримськотатарського народу. Наша ідентичність, як би то мовити, тому що там у кримськотатарських піснях уся історія кримських татар з ханського періоду та й по сьогоднішній день. Кожен вірш у пісні має символичне значення. Не треба, перекладаючи, дивитись на пряме значення. Там є підтекст, і не один.
Він може бути, по-перше, непомітним, але коли ти трішки маєш розуміння кримсько-татарської історії, ти розумієш, що там співається нібито про гори, дощ, а усередині пісні там жаль. І дощ – це десь сльози, десь неможливість побачити рідну землю, неможливість вдихнути рідне море. Цим пропітані, так, якщо можна казати, кримськотатарські пісні. Також дуже файні, дуже кумедні є пісні, шахат, шуточні. Аманей бурпатырды гудырды хопты, чанах чөлме кырылды. Да-да-да-да-да. Уnuttım sözlerini, трішки забула слова, але суть у тому, що ігра слів і, мабуть, кажуть про Сичана, який такий хулиган, але мається на увазі про хлопчика, котрий не слухає маму і трішки бешкетує в домі. От цей символізм, він, мабуть, усьому у кримських татар. Дуже поважають в нашій культурі старших. В піснях це також є. Тож те, що старші люди апріорі – це хани в домі. Коли ми збиралися усі великою родиною вдома, я співала на тумбочці пісні, і по тому, як дивляться мої бабушка, дідусь, даїшка, родичі, я розуміла, що то гарно чи ні. І вони робили мені зауваження стосовно кримськотатарських текстів. Так, от, оце була, мабуть, моя школа. Потім вже працювала в театрі естради Зареми Ханум, це було пізніше, мені було десь, мабуть, 13 чи 14 років. Я з задоволенням дивилась, як вона співає. Це кримськотатарська співачка, дуже гарно співала народні та сучасні пісні. Я зрозуміла, що є естрадна пісня, котра співається дуже ровно, совєтська школа, і є кримськотатарське, де застосовуються мілізми голосові. Оці такі штукенці, вони важкі, але для кримських татар, мабуть, не важкі, тому що це в нас в генетиці. Ці імпровізації, вокальні барашки, я їх називаю. Ось, це також кримськотатарська пісня, і невід'ємлема її частина, оці мелизми. Це все я вже розуміла поетапно, коли співала. Я хочу подякувати усім причетним культури кримськотатарського народу, всім співакам, композиторам, поетам. Я дуже щаслива бути частинкою нашої культури, нашої історії.